Марія Кудрінська – переможниця розіграшу і сьогодні отримала книгу «Справа Василя Стуса», автором якої є журналіст Вахтан Кіпіані. Жінка говорить, дізналась про книгу, коли Дарницький районний суд міста Києва заборонив поширювати видання. Тоді ж забажала придбати її для себе. Зараз це нашуміла книга, книга, що наробила багато галасу, і мені дуже цікаво було її теж прочитати, але, на жаль, зараз її дістати чи купити дуже проблематично, і вперше в житті я щось намагалася виграти. Це, може, мій такий протест. Я би її в будь-якому разі тримала в руках і читала. Ну, тобто не можна заборонити те, чого не можна забороняти в принципі. Книгу Вахтанга Кіпіані «Справа Василя Стуса» з підписом автора розігрувала науково-педагогічна бібліотека. Директор Костянтин Картузов розповідає, звідки виникла така ідея. Так сталося, що в Миколаєві відбулася одна з найперших презентацій цієї книги минулого року, і Вахтанг, коли її презентував, декілька примірників було придбано Тарасом Дмитровичем Кременем. Це з повноважений захист української мови для дарунків, для передачі, для ще якихось акцій. І він, проче, це, мабуть, так передбачив, тому що коли відбулася заборона цієї книги і поки рішення суду не набрало силу, у нас є ще певний час, ми вирішили розіграти цю книгу серед читачів бібліотеки, серед пошановувачів творчості Вахтанга Кіпіані, серед пошановувачів творчості Василя Стуса. Вахтан Кіпіані, автор книги, говорить, на четвертий день після суду примірники були розкуплені в усіх книгарнях України. Видавництво додруковує 15 тисяч, тобто машина вже запущена. Я у себе на Фейсбук ставив фотографії, тобто машина працює, 15 тисяч читачів отримують книжку, ну, там, приблизно через 10 днів. Відповідно, продовжують збиратись нові замовлення. Їх дуже багато. Тобто я думаю, що буде ще два рази по 15 тисяч, щоб задовольнити той попит, який є. Тут можна подякувати судді Заставенко, яка, бажаючи чи не бажаючи, це вже її думка важлива, вона зробила таку рекламу книжці, яка того потребувала. Станом на 27 жовтня у миколаївських книгарнях примірники «Справа Василя Стуса» відсутні, а в науковій педагогічній бібліотеці лише два екземпляри. У нас є одна книга в фонді, яка була подарована упорядником Вахтангом минулого року, і ще одна книга у нас є подарована Тарасом Дмитровичем на всякий випадок, якщо щось станеться з першим примірником. Книга Вахтанга Кіпіані «Справа Василя Стуса» вийшла друком в травні 2019 року у видавництві «Віват». Вона на 90% складається з архівних документів з кримінальної справи Василя Стуса. Це покази свідків, листи поета з тюрми, спогади його рідних та друзів. Читачі дізнаються про невідомі факти життя, ув'язнення та загибелі Стуса, які досі були під грифом «Секретно». 19 жовтня Дарницький районний суд міста Києва заборонив видавництву «Віват» розповсюджувати надрукований тираж книжки «Справа Василя Стуса». Заборона стосується також і автора книги Вахтанга Кіпіані. Відповідно до рішення суду, ні він, ні видавництво не можуть розповсюджувати і надалі тиражовану книгу, допоки в її тексті не буде усунуто порушення особистого немайнового права Віктора Медведчука. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.